приводу підписання меморандуму співпраці з Канадсько-Українською торговельною палатою в Торонті, ми провели розмову про торговельну співпрацю між Канадою і Україною з першим заступником прем'єра України Степаном Кубівом. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Тепер маємо надзвичайну нагоду порозмовляти із першим віце-заступником прем'єра України. Ми щойно були свідками підписання меморандуму між вами і Канадсько-Українською торговельною палатою. Дякуємо, що ви тут є і що можете тут із нами побути. І цікаво, ви підписуєте цей меморандум. Взагалі Канада з Україною відносно багато менше торгує, як Україна з рештою світу. Що ви сподіваєтеся від Канади? Чи що Канада ще може більше дати? І взагалі, яка може і політична перспектива відносин між Україною і Канадою? Всім доброго дня. Я радий перебувати ще раз своїм візитом в рамках візиту президента України Петра Порошенка із представниками міністерств Кабінету міністрів України саме сьогодні, завтра, післязавтра, в період відкриття ігр нескорених. І сьогодні відбулася зустріч з Радою і з головою торговельної палати паном Зеноном Потічним, де був підписаний меморандум. Що він дає для України? Це посилення можливостей, проведення моніторингу, системні інструменти для інноваційно-інвестиційної діяльності і відкриття експортної стратегії на ринку Канади. Тому що зона вільної торгівлі, яка вступила в силу, сьогодні це є правовий юридичний документ, який потрібно виконувати. Ми сьогодні мали розмову, ми розуміємо, що до 1 жовтня з боку канадійського уряду і з боку українського уряду буде визначена моніторингова група. Ця моніторингова група буде вести не тільки моніторинг, а буде посилювати економічні торгівельні відносини між Україною і Канадою. Якщо подивитися про нібито невелику цифру експортно-імпортних операцій і торгівельного, то я хочу сказати, що за останніх півроку торгівельні відносини, торгівельний оборот між Україною і Канадою зріс більше, ніж на 90%. Але ми маємо перспективи, тому що станом на сьогодні, після революції, Майдану Гідності, проведені реформування українського суспільства в цілому, економічного сегменту, і прийнято більше 140 законів, які сьогодні показують про ключові реформи у всіх сферах життєдіяльності України. Ми говоримо сьогодні також про те, що в цей період Канада і Європейський Союз підписали також угоду про зону вільної торгівлі. Ми сьогодні можемо говорити, що підписання саме меморандуму, який ми зробили з торгівельною палатою, яка на другий рік буде святкувати своє 25-річчя, посилює наші відносини в економічний, соціальний, науковий, я би сказав, і культурній, і громадській сфері щодо співпраці. Коли ми оцінюємо сьогодні основні пріоритети вигоди українського ринку, саме на ринок Канади, він носить характер, перш за все, системний. Програми, коли ми дивимося, це програми науково-технічні, ми говоримо про програми космосу, програми авіабудування, програми IT-технології, програми агроіндустрії. І ми говоримо про те, що саме посилення комунікацій і модернізації, інновації, інвестиційний клімат на сьогодні і на Україні покращився. Ми запрошуємо також канадійський бізнес, канадійських підприємців на ринок приватизації державних підприємств, який буде проходити в Україні. Ми говоримо про те, що 3444 підприємства, які відповідно мають чітку свою ціну, вони мають поділену на відповідні групи, є представлений урядом новий проект закону про приватизацію,
І відповідно, згідно цих правил гри, публічно малі підприємства, одна категорія через програму «Прозоро» буде проводитись відповідна дія, а з іншої сторони це великі підприємства, які згідно світових стандартів і процедури мають можливість приймати участь у приватизації. Коли ми говоримо про відносини торгівельної палати Канада-Україна, нам слід згадати, що комісія, яка між Україною і Канадою працювала з 1996 року по 2001, з тих чи інших міркувань призупинила діяльність. І коли ми підписали угоду про зону вільної торгівлі, коли ми встановили чітку програму кожних рік, підводячи підсумки, проводити моніторинг, проводити спільно економічні форуми, як і в Україні, так і відповідно в Канаді. Недавно був форум у Канаді по IT-технологіях. Торгова палата в Україні проводила форум економічного характеру, який говорить про пріоритетність. І разом з тим це дає нові можливості, адже на Україні реформи і вектор реформ є продовжені. В Україні сьогодні пройшла макростабілізація, і ми вперше представили макропоказники росту економічного на 3 роки. Ми маємо сформовану реальну бюджетну політику і принципи нової бюджетної політики. Коли ми говоримо про довіру і стабілізацію на фінансово-економічному ринку, я буду говорити фактами, що отримання останніх 2 допомог фінансових від Міжнародного валютного фонду і від Європейської комісії – це підтвердження реформ в Україні. І з другої сторони, це стабілізація української гривні, макропрогноз, покращення рейтингу, це говорить про ті передумови, що український ринок є цікавий. Адже там проходить 45 мільйонів людей, які працюють в тих чи інших сферах. На превеликий жаль, я сумом хочу сказати, що все-таки на сході України проходить військова агресія Росії, вони не зупинилися. Ми втратили 20% економіки, ми втратили 4% території. І хочу подякувати всім українцям, уряду Канади за підтримку нас в важкий час. І в політичному, в соціальному, надання технічної допомоги і економічному сферах діяльності нашої держави. Я надіюся, що підписання меморандуму між Міністерством економіки і торгівлі і торгівельною палатою канадсько-українського економічного аспекту тягне за собою нові можливості, нову перспективу, де ми запрошуємо канадський бізнес брати участь відповідно на українському розвитку економічного, політичного, соціального, культурного життя наших людей. Пане віце-прем'єр, ви згадали міжнародну політику по відношенню до України. Чи тепер, беручи під увагу, що президентура, скажімо, президента Трампа в Америці створила такий, би мовити, світовий вакуум, чи це означає, чи це може означати, що це більша відповідальність для Канади в міжнародній сфері відносин між світовими державами? Перш за все, я би подякував і канадійському уряді, і прем'єр-міністру Канади Кристині Фріланд за ту політику міжнародну, яку вона проводить по відношенню до України. Ми відчуваємо підтримку. Ми відчуваємо те, що українці, які проживають у Канаді, а їх більше 1 300 000, це постійна підтримка в важкі часи і на Майдані 2004 року, і на Майдані 2013 року, і в період агресії Росії проти України, і особливо в період перезагрузки політичної, яка проходила і в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах, Канада постійно на чолі з прем'єром проводить підтримку системну в економічному, в політичному. І навіть ігри нескорених, які
завтра будуть відкриватися, вони дають характер або сигнал, що Україна, яка приєдналася 16-ю країною в проведенню саме цих ігор, має гідне місце завдяки підтримці Канади. І уряду, і людей, і української громади, яка є сильна, яка живе і підтримує цінності, яка вірить в цінності Бог і Україна, яка вірить в мир, який повинен наступити нас на українській землі. Дякую, що ви не навели до справи, власне, нескорених, тому ми тут всі ці теми днями є. І що яка можна сказати є специфічне значення, що Україну прийнялося тут і що Україна тут відіграє важливу роль під час тих ігор? Перше, те, що відбувається в Канаді, в Торонто, де сильна громада, де сильна історія, де сильна інституція українства. Друге, це відбувається в держава, яка входить в G7, яка міцна і постійно підтримувала і підтримує Україну. І третє, ми говоримо про ігри нескорені, ми говоримо про учасників НАТО, і саме Україна, яка була прийнята участь в ігри нескорених, це символізує щодо максимального забезпечення миролюбивої політики Канади і збереження балансу миру в світових масштабах. Я би рахував, що Канада залишається основною сьогодні країною, яка вміє, може і робить все збалансоване економічно, соціально, історично, національно, політично для України. Ми відчуваємо себе сильнішими, ми маємо чітку перспективу наших відносин, не тільки економічних, і ми маємо сьогодні слова вдячності українській громаді за ту велику підтримку, яку ми отримали саме сьогодні. Я сьогодні був свідком, коли був запрезентований українській громаді прапор ігор нескорених. Прапор як символ, прапор, який несе за собою миролюбивість, мирні змагання, яка показує міць. І до цієї міці є запрошена українська держава, де буде перебувати президент разом з дружиною Петро Порошенко, з пані Мариною, де будуть лідери інших країн, де буде прем'єр-міністр і кабінет уряду Канади. Саме ці ігри будуть проходити в Торонто. Це символічно, це змістовно, це переконливо. І це вдячність саме з боку України, що наша делегація, очолювана президентом України, говорить про вдячність і повагу за ті добрі справи, які Канада, прем'єр і уряд роблять для нас. Пане віце-прем'єр, дякуємо. Дякую вам. Дорогі глядачі, дякуємо вам. Це була розмова із першим заступником віце-прем'єра України, пан Степан Кубів. Вертаємося до вас відразу після наступних реклам. Дякую. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою.